ситуація не поліпшилася. Загальне виробництво продукції сільського господарства скоротилося порівняно 14 на 7%, а у господарствах населення спад був ще глибшим на 8,6%. На межі виживання в краї знаходиться мале та середнє підприємництво. Все це негативно відбивається на доходах місцевого населення. Середньомісячна заробітна плата у 2015 році дорівнює 3234 гривні або 148 доларів США в еквіваленті при середньому офіційному курсі національної грошової одиниці 21 долар. Високою залишається заборгованість із заробітної плати. Станом на 1 грудня 2015 року вона сягала 6470 тисяч гривень, при цьому 85% згаданої суми припадає на економічно активні підприємства. Середня пенсія у 2015 році у краї теж була дуже низькою і склала лише 1349 гривень. А кількість пенсіонерів у нас на початок цього року налічувала 292,3 тисячі осіб. Як наслідок, знижується купівельна спроможність населення краю. Внаслідок цього оборот роздрібної торгівлі у 2015 році дорівнював 24 749 мільйонів гривень, що в порівняльних цінах був на 13% меншим, ніж попереднього року. Індекс інфляції у грудні 2015 року стосовно грудня 2014 досяг по області безпрецедентної величини – 144%, що більше у цілому по Україні, де він дорівнює 143%. Статистичні дані щодо ринку праці виглядають заспокійливо. Рівень безробіття в області на кінець грудня 2015 року становив 1,1 від кількості населення працездатного віку. Насправді переважна частина населених пунктів в області, особливо в гірських районах, перетворились на осередки тотального безробіття. Через безробіття і злидні десятки тисяч жителів Закарпаття змушені виїжджати на заробітки за кордон або й покидати країну назовсім. За даними Головного управління Державної міграційної служби України в Закарпатській області, лише в 2015 році 197 краян отримали дозволи на виїзд з України на постійне місце проживання за кордоном. Міграція стала однією з причин скорочення чисельності населення в області в минулому році. Ця цифра трошки не дуже відповідає дійсності. Сотні людей виїжджають. Я в свій час, будучи представником уповноваженого з прав людини, займався. Кожен рік на вік виїжджає, залишається. Ми ці питання обговорювали, виїжджають на постійне місце проживання, де пропадають, сидять по тюрмах, не повертаються, пропадають безвісті. Це дуже страшна цифра. І зараз бажаючих виїхати за кордон на постійне місце проживання збільшується. Водночас Закарпатська область має великі потенційні можливості для інтенсивного економічного розвитку. Насамперед, тут є передумови для вигідного транскордонного співробітництва, оскільки край межує з 4 країнами Євросоюзу – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Нині ці можливості використовуються вкрай неефективно. Це зумовлено недостатнім розвитком місцевої інфраструктури, перш за все незадовільним станом автомобільних доріг. Унікальний туристично-рекреаційний потенціал Закарпаття теж реалізується дуже малою мірою. Вкрай слабкими темпами розвивається агроекотуризм. Серед основних причин наростання кризової явищ у Закарпатті і в Україні в цілому є надмірна централізація владних повноважень та пряме підпорядкування центру регіональних галузевих органів управління, незбалансованість функцій повноважень між різними центральними гілками державної влади, що загрожує втратою керованості всіх управлінських процесів, невідповідність структури виконавчої гілки влади, її функцій повноважень реальним потребам. Водночас органи місцевого самоврядування не мають достатніх повноважень, необхідного фінансового та ресурсного забезпечення для їхнього розвитку, формування бюджетних відносин де згори донизу, а не навпаки знизу до гори. Виконання центральними органами влади функцій, делегованих їм місцевими органами самоврядування, відбувається всупереч логіці. Хто заробляє, той і розпоряджається коштами. Сьогодні майже всі кошти централізовано забираються з регіонів, тільки менша частина повертається до них у вигляді дотацій.
Великі надії в Закарпатті покладалися на відродження промислового потенціалу в зв'язку з прийняттям законів України про спеціальний режим інвестиційної діяльності в Закарпатській області, про спеціальну економічну зону Закарпаття. Їх прийняття сприяло активному вкладенню інвестицій в економіку області, відносному зростанню промислового виробництва, створенню робочих місць. Але в березні 2005 року законом про держбюджет були скасовані пільги зі сплати податку на прибуток і ПДВ для суб'єктів, які реалізують інвестиційні та інноваційні проекти у спеціальних економічних зонах та на територіях пріоритетного розвитку. Наслідком цього стала втрата інтересу інвесторів до Закарпатської області. Надання регіонові широких економічних повноважень, вибудовування ефективних зовнішньоекономічних зв'язків між Закарпаттям і прикордонними регіонами сусідніх країн, особливо з урахуванням національного складу Закарпаттями, є однією з умов подолання сучасної соціально-економічної кризи в регіоні. Але вирішувати ці питання йдучи лише шляхом реанімації законодавства про спеціальну економічну зону безперспективно. Пільгові умови дій для обмежених територій і тим часом кризові явища охопили всю економіку краю. На сучасному етапі більшого ефекту слід чекати не від створення окремих СЕС із економічними пільгами, а від надання всій Закарпатській області спеціального економічного статусу. Саме цей статус забезпечить інвестиційну привабливість краю, сприятиме розвитку зовнішньоекономічних зв'язків, збільшенню постачання високоякісних товарів і послуг, створенню сучасної виробничої, транспортної та ринкової інфраструктури, нових робочих місць, зростанню грошових надходжень у місцеві бюджети, вирішенню інших нагальних завдань. Спеціальний економічний статус Закарпатської області повинен передбачити, щоб до місцевих бюджетів регіону безпосередньо платниками, включаючи трубопроводний транспорт, митні, банківські та фінансові установи і тому подібне, перераховувалося не менше 60% різних податків і зборів, в тому числі рента за природні ресурси, які справляються відповідно до чинного законодавства за результатами їхньої діяльності та задання послуг на території області. Але отримання спеціального економічного статусу для Закарпатської області – це лише одна з важливих складових у подоланні соціально-економічної кризи. Враховуючи депресивне становище краю, держава повинна як на законодавчому рівні, так і на рівні виконавчої влади вжити заходів, щоб економіка регіону почала вставати з колін. 2 місяці тому наша організація вже проводила в Ужгороді науково-практичну конференцію. Її назва «Статус спеціальної самоврядної економічної території та Закарпаття. Можливості і проблеми». Тоді домовилися створити робочу групу з підготовки відповідного проєкту. Зараз активно йде робота над ним. В наступному місяці ми плануємо на одному з круглих столів його презентувати. І цього разу ми підготували проєкт з пропозиціями учасників круглого столу. Їх спрямуємо до Верховної Ради України, Кабінету міністрів, місцевих органів державної влади та органів місцевого самоврядування Закарпатської області. Прохання до вас під час виступів вносити свої доповнення та зауваження до підготовленого проєкту пропозицій. І сьогодні я хочу, громадська організація, це наш невеликий колектив, доручила мені виступити з цією інформацією. І ми сьогодні зібрали науковців, зібрали всіх бажаючих, хто хотів, щоб відповісти на ці питання. Наша позиція ще в іншому є, що керівника краю різного роду були губернатор, представник президента, не президент України призначав, а щоб населення Закарпаття під час виборів місцеві ради обирало і керівника області. Бо ми вважаємо, а ви можете мене поправити, сказати, що неправильно, наша організація, ми вважаємо, що тільки так може стабілізувати ситуацію в краю. Бо наш, хто закарпатці оберуть, був у нас приклад, тоді можемо щось розраховувати на позитивне зрушення в економіці краю і взагалі у всіх інших. Ми тут не претендуємо, нас невелике, нас
допомагають. Бачите, я сам юрист, багато економічних питань в нашому активі дуже солідні, як і вчені, як і практики, і люди з досвідом. Багато нам допомагають, багато вливаються в нашу громадську організацію. Ми будемо продовжувати. І наскільки я вже сьогодні сказав, проводили, хто прийшов тут, дякуємо всім присутнім, хто сьогодні в цей зал прийшов. Но більше заходів, що ми проводили, більше маємо позитивні відгуки. Звичайно, що дехто, хтось сьогодні хотів би щось сказати, що це означає чуть не сепаратизм, що це, що 60% читав я ці всі матеріали, я пізніше скажу, що це якщо будемо 60%, а що буде мати державний із цього бюджету. У мене така все, інформацію я закінчив. Слово надаю спеціалісту, нашим, пізніше будемо відповідати на питання. Більш